Ми сьогодні проводимо таку невеличку прес-конференцію, пов'язану з тим, що в нас в країні відбувається обмеження електричної енергії, пов'язані з роботою об'єднаної енергетичної системи України. Ну, ви пам'ятаєте, що навіть на минулому тижні, це було 20-21 число, у нас були обмеження по потужності і обмеження по споживанню, які були застосовані для 19 крупних промислових підприємств. Такі обмеження, вони повторюються, і вже з понеділка, буквально по п'ятницю, ці графіки обмежень по споживанню і по потужності для 19 підприємств промислових, вони продовжуються і будуть тривати. Сподіваємось, що це буде закінчено, ну, до кінця цього тижня. Проте учора у нас вже почали графіки відключення, яких називають графіки аварійних відключень, але по великому рахунку це стабілізаційні графіки відключень, які направлені на те, щоб обмежити споживання не лише тих крупних промислових підприємств, а й інших споживачів якби області. Вчора пройшли ми досить непросто цей день, тому що справа в тому, що всі ці відключення, вони пов'язані з командою оператора системи передачі, тобто компанії «Укренерго», яка дає нашим диспетчерам команди відключати ту чи іншу чергу споживачів, які включені до цих графіків. Ми сьогодні вже склали певний перелік цих клієнтів, розбили ці черги на 10 груп. Відповідно, хочемо зробити цю процедуру прозорою і не тримати, скажімо, наших клієнтів там впродовж 7 годин, як це вчора було, підряд, і чи там 10 годин. Це буде, ну, щонайменше 4 години, з якоюсь періодичністю ми будемо включати чи відключати. Це буде залежати від того, як буде складатися ситуація по споживанню в Україні. Ну, ось такі коротенькі, якби, речі, які ми хотіли донести до наших клієнтів. Сподіваємось на розуміння і те, що ми разом, спільними зусиллями, як у нас кажуть, подолаємо ці проблеми. Якщо є питання, я прошу. Дивіться, 10 груп, вони, ну, з точки зору приєднання до мереж, вони визначені. Для того, щоб пересічний клієнт зрозумів, до якої він групи відноситься, ми зараз на сайті розмістимо інформацію. Вона буде доступною шляхом, скажімо, пошуковика. Ви можете внести свій населений пункт, якщо це область, або ж назву вулиці, якщо це місто. І система вам покаже, що це є група номер 3, наприклад. Так само на сайті буде інтерактивний графік, який буде показувати, чи то є відключення, чи прогнозовані, коли буде ввімкнення, або ж, ну, якщо ви взагалі не попадаєте в цей графік. До речі, це не значить, що вся область відключається. Ці графіки включаються тільки об'єкти, які не несуть на собі критичну інфраструктуру. Тобто, якщо клієнти, наприклад, заживлені до лінії, від якої живиться лікарня, до прикладу, то вони, скоріш всього, що в графік не впадуть. Тобто люди будуть приблизно орієнтовно розуміти? Ну, звичайно, так. Кожні 4 години ми будемо оновлювати цей графік, і, відповідно, люди можуть, розуміючи, в яку вони групу попадають, вони будуть розуміти досить точно, я вам скажу, що, да, по якому часу вони будуть обмежені, коли в них буде живлення. Але раніше йшлося, що за 15 хвилин оператор попереджає. Ну, на жаль, ситуація трошки інша, розумієте? Коли в нас відбуваються планові відключення, ми взагалі розміщуємо інформацію за 5 діб. Ну, це планові відключення. Зараз все йде управління, ну, онлайн, як кажуть, да? Тобто ми виконуємо розпорядження диспетчера і мусимо це зробити впродовж 15 хвилин. Людей впродовж 15 хвилин якось попереджається чи ні? Ну, нереально. Я ж вам кажу, ми можемо тільки розмістити на сайті там впродовж
15 цих хвилин, що відбудеться. Тобто це постійно треба буде, ну, я думаю, що доступ ми на, розмістимо це на головній сторінці, скоріше всього, ці відключення, тому що на сьогоднішній день це найактуальніша інформація, як на мене. А яка ситуація зараз в області? Ви казали, що вчорашній день був важким, можливо, якісь проблеми? Щось? Ну, я би сказав, він важким був із-за того, що ми мало інформували клієнтів в плані тому, що ми не могли для себе розуміти, яким чином буде відбуватися ситуація. Зараз, проживши цей день вчорашній, ми для себе систематизували якось історію, і тепер можемо більш-менш точно прогнозувати якісь наші дії. Тому вчорашні, якби, ті повідомлення, які звучали в засобах масової інформації, вони, ну, говорили загальні якісь фрази. Зараз ми переходимо до більшої конкретики, чітко розуміємо, які групи, коли і таке решта. Ну, вчорашній день майже повторився. Вчора, правда, було 7 черг, сьогодні їх уже 8. Тому періодичність важче складати, але тим не менше ми розуміємо, як це робити і буде відбуватися. Якщо подібна ситуація продовжиться, то я вам скажу, що в подальшому, ну, люди вже будуть майже точно розуміти інтервали відключень. Десь з похибкою півгодини. Ще була інформація, що графіки алгоритмів відключень короткочасні, тобто це ненадовго перспективу. Може, відомо приблизно, скільки це часу може зайняти відключення, тиждень, більше? Ну, я вам маю сказати, що наразі відбуваються такі наради. Я думаю, що наш оператор системи передачі «Укренерго», можливо, поміняє підходи щодо обмежень. У нас є так звані графіки повторних включень. Це не те, що зараз відбувається. Це планові, якби, речі, але компанія повинна розуміти, на яку величину її треба обмежити заздалегідь. Тоді це буде набагато легше. Це можуть бути короткострокові відключення, там не більше на, чим на 2 години. Ще питання. Складали якимось чином співзалежно з іншими областями України? Чи Чернівецька матиме відключення просто незалежно від іншого? Ну, не зовсім зрозумів питання. Прошу ще раз. Чи є якийсь графік по областях України? Ну, чи це незалежно? В кожній області є свій графік. Але питання в тому, що, ну, все залежить від того, скільки область споживає електроенергії. І це залежить і від повноти графіка, від величини, ну і відповідно від потужності, яку треба знизити. Нам просто доводять величину потужності, яку треба зменшити в той чи інший момент часу. Що скажіть різницю між віяловими і планомірними наразі? Вже це розроблено? Ну, ви розумієте, віялові відключення – це не зовсім правильне формулювання, тому що віялове відключення – це відключення, яке взагалі не контрольоване. Це відключається мережа і повністю там гасне локально якась територія. Ми ж зараз не відключаємо об'єкти критичної інфраструктури. Це ніяким чином не відноситься до об'єктів критичної інфраструктури, тому це не віялове відключення. Ми говоримо, що це відключення стабілізаційні. В зв'язку із пошкодженням інфраструктури електроенергетики, відповідно, приходиться застосовувати такі графіки. Прошу. А Буковинці щодо економії електроенергії, це було розпорядження повністю Кабміну, щоб кожна область, вона саме, скажімо так, зменшувала потужність, скажімо так, зменшувала вживання світла, електроенергії. Буковинці, Шмигаль сказали, що Буковинці були одні з найкращих, от там області Южної. Цього було недостатньо цієї економії людей саме? Ні, ну ви розумієте, що прем'єр-міністр сказав, що ми були одні з кращих на той момент часу, коли в той день були застосовані перші графіки, розумієте? Якби це відбувалось так, що все закінчилось в той день, ну так, да, ми б залишились на тому рівні, але, на жаль, все продовжується, все живе в, скажімо, в просторовому часі кожен день. Ми ж розуміємо, що електроенергія – це така фізика самої енергії, вона
не можна її скласти десь і в шухлядку, і накопичити, да? Тобто це постійна жива система, яка генерується, яка передається, споживається і таке решта. Дуже складна якби, система, яку треба постійно контролювати. Так, ми вже розробили ці графіки, вони доступні, там, скажімо, в деяких месенджерах, але я сподіваюся, що десь через пару годин ця інформація з'явиться на сайті вже в нормальному вигляді.